Друзі, вітаю в Альтанці. Сьогодні у нас в гостях заслужений працівник культури, вчитель-методист, вчитель історії Миколаївського муніципального колегію імені Володимира Чайки, поет Леонід Ржепецький. Леонід Андрійович, вітаю вас. Навзаєм, вітаю. І сьогодні ми говоримо не про історію, а про філологію, про мову. У мене в руках книжка – це збірка журнальних публікацій, таких своїдних есе, на тему мови, на тему встановлення української мови, ну і присвяти певним, я так розумію, поетам, письменникам. У мене перше питання. На вашу думку, як історика, як філолога, як поета, чи існує взагалі канонічна мова? Дякую за запитання. Щонайперше, маю честь презентувати свою нову книгу. Книгу «Плекаємо мову рідну українці». Це 50 випусків творчо-соціального проєкту газети «Південна правда». І ці 50 випусків стали основою цієї книги, яка щойно побачила світ, віддрукована у видавництві Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Що стосується вашого запитання, ну що значить канонічна? Канонічна – це стала, усталена мова. І сучасна літературна українська мова, вона належить, певно, до таких, тому що вона бере свої витоки з часів Київської Руси України. І як живий організм вона розвивалася і розвивається і дотепер, і на сьогоднішній день. І з'являються нові слова, нові словотвори, але вони продовжують ту традицію, яка була закладена нашими далекими-далекими предками. Дмитро Андрійович, а як ви ставитесь до того, що багато іншомовних слів, ну, наприклад, з англійської мови, зараз входять в лексику сучасної молоді, там, з Тік-Току, з якихось Фейсбуків, якихось Інстаграмів, і ти вже, вони і англійську не знають, і українську сповтворюють. Чи це нормально, коли ми беремо якісь слова і намагаємося їх адаптувати або вимовляти на українські манери? Дякую. Ну, якщо брати до уваги, що існують такі телевізійні передачі розважального характеру, де використовуються іншомовні слова, часом звучить сленг, часом те, що ми називаємо жаргонізмом, але з наукової точки зору це недопустимо, оскільки українська літературна мова настільки є багатою своїм семантичним звучанням, що мовою можна нашою рідною передавати будь-які почуття, відчуття. І тому не потрібно, це зайве, брати за основу слова іншомовного походження, адаптуючи їх, ці слова, до української вимови, до українського правопису. Задля цього існують словники. І саме та людина, яка прагне вдосконалювати свою мову, літературну, підкреслюю, українську мову, для неї це буде зайве використовувати сленгову мову, те, що, на превеликий жаль, дуже поширено серед студентської молоді, серед сучасних учнів. З одного боку, намагання підкреслити свою високу освіченість знання іноземних мов. Але це не зовсім виправдане. Підкреслюю, знову ж таки, що десь в якихось телевізійних програмах, передачах характеру розважального, можливо, це допускається, щоб передати певну колоритність всього того, що режисери ставлять. Але з точки зору науковості, з точки зору потреби, з точки зору очищення рідної мови від зайвих слів, слів, які вкинуті в наше мовне середовище з інших мов, інших народів Європи чи світу, як на мою думку, це є зайвим. Ну, як ви скажете, я бачив твій пост у Фейсбуці і поставив тобі лайк, чи ви скажете, чи я бачив твій допис у Фейсбуці і поставив тобі вподобайку? Ні, лайк – це вживане, лайкати, здається, це таке вживане воно є,
І тому це більш зрозуміле всім користувачам електронних носіїв інформації. А якось інакше, ну, можливо, це теж не зовсім буде відповідати сучасному. І будуть вважати, що людина намагається себе якимсь чином вивищувати, виокремлювати. Можливо, це теж є зайвим. Тоді знов питання, чи треба перекладати Шевченка з української на українську, бо свою Україну любіть, останню тяжку минуту за неї Господа моліть. Він каже не останню тяжку хвилину, да? Да. А останню тяжку минуту. Чи треба замінювати минути на хвилини Шевченка? Чи ми не доросли ще правити нашу? Ні. Тут все зрозуміло, і ми беремо в руки, наприклад, Кобзаря Шевченка, академічне його видання, ось 2 роки тому. Там, по-перше, як і у Франка, в Лесі Українки, в багатьох інших наших класиків, там, як правило, подаються трактування того, за яких обставин, саме коли і чому були вжиті ці самі слова. Тому що існувала, значить, зрозуміло, народна розмовна мова і намагання передати історичний час, епоху, обставини можна вживати і потрібно певно, і це робили наші класики, коли вживали ті слова, які звучали в середовищі того самого народу, чи кріпаків, чи ремісників, містян, але завжди даються пояснення, тлумачення і обставини, які сприяли саме написанню тих чи інших слів. При тому, що переклади, ну, наприклад, беремо ми Івана Яковича Франка, так як він писав із галицькими діалектами, відповідно, то прочитати будь-яку його працю практично без коментування стає неможливим. Тому перекладені вони на сучасну літературну українську мову, основу якої, як відомо, становить середньодніпровський діалект. Це Полтавщина, Черкащина, це Іван Котляревський, його Енеїдою, і Тарас Шевченко, це Черкащина. Ну, ось так, середньодніпровський діалект. А ті слова, які запозичені з польської мови, або ті самі русизми, відповідно, ну, вони вживаються як на означення всього того, про що я зазначив. І Сковорода, да? Є класичне видання Сковороди, да. І є адаптовано. Тут немає проблем, на вашу думку? Ні, тут проблем немає, оскільки ми отримуємо, наприклад, і в школах, і в вищих навчальних закладах ті чи інші твори, чи Григорія Савича Сковорода, чи будь-який інший літератор, письменник там кінця 19-го, початок, середини 20-го, то, відповідно, ті слова, які мали пояснення, своє пояснення на даний історичний, в даному історичному відрізку часу. Зізнаюся, що мені готувати рубрики «Плекаємо мову», щоб не повторюватися, не зациклюватися на чомусь одному, не переспівувати вже нам відоме, доводиться працювати багато словниками. Це зауважу, що я то за фахом учитель історії суспільних дисциплін. Я не є мовником в тому класичному розумінні, але оскільки мені це надзвичайно цікаво, воно мене захоплює, і вже багато-багато років, то відповідно все ж таки мова сучасна, яка як живий організм, вона розвивається, вона потребує додаткового часу, зусиль на опрацювання все нових і нових матеріалів. А вчені мовознавці нам допомагають. І ось, готуючись до нашої зустрічі, я брав у руки велику кількість літератури з мовознавства вже тут, у нашій рідній науково-педагогічній бібліотеці, і наснажуюся тими визначеннями, поняттями, їх вагомість, вжитку або не вжитку. Є ж і професійні, велика кількість слів професійного значення. Те, що, чим користуються, наприклад, представники медицини, або чим користуються архітектори, скульптори або актори.
Це зрозуміло. Література інша і... В медицині легше, у них латинка за основу, все рівно ж. Мабуть, так? Ні, я маю на увазі, ну, звісно, що латинська мова, але словники медичні, тлумачні для широкого загалу. Да, так, як і в умовах, скажімо, сучасної от, пандемії, да? От, вірусологія, наука, і скільки... Ми всі стали знати, що таке штам. Ну, стали... почали цікавитися, певно, кому це потрібно. Принаймні, мені це було цікаво, чого я до цього часу не брав до уваги. А мовознавство, от вам все ж таки, як історик, вже тоді питання. Якщо брати мовознавство і мовознавство за 100 років, сьогодні мова змінилася за ці 100 років? Радянська влада вплинула на формування сучасної нашої мови. Це все ж таки ми повертаємось до тієї мови, якою говорили до 1922 року. Я скажу, що все ж таки в значній мірі за основу беруться праці, ну, того ж самого Бориса Грінченка. Але потрібно сказати, що незважаючи на довготривалий період русифікації, довготривалий період того, що насаджувалися російські слова, російська вимова, вдалося українцям, справжнім патріотам, мовознавцям і тим людям, які прагнули, шануючи минуле і плекати цим самим майбутнє, зберегти ту основу мовну, якою ми нині зараз користуємося. До речі, давні слова або застарілі слова, вони набувають нового виразу, нового звучання, особливо, скажімо, в поезії, я зауважую це, особливо в поезії. Я не беру до уваги наукові розвідки мовознавців. То такий предмет дуже складний, він для досить вузького кола, але беремо до уваги сучасну освіту, школу, педагоги, освітяни, беремо за основу сучасне телебачення, беремо за основу журналістів. Дивуюся інколи від того, що дуже відбувається застосування тих чи інших слів, які не відповідають своєму первісному значенню. Тобто втрачається сама сутність слова. Стосовно слова, тут потрібно відчувати це саме слово. Знаєте, як у музиці от є камертон, да? І ти відчуваєш ці звуки, або ти їх не відчуваєш, ти їх розумієш, або не в повній мірі розумієш. Стосовно слова, стосовно мови, тут потрібно відчувати оцей мовний камертон. І над цим багато працювати. А де людина може синхронізувати, ну, в театр йти? Або де є така мова українська, на яку він міг би рівнятися? Бо я, наприклад, там полюбляв там записи поезії там Богдана Ступ, наголоси там почути правильно. А де зараз людина може почути? Ну, цього, мову таку? Звісно, цьому навчають на режисерських відділеннях, театральних, наскільки я так розуміюся, і в сучасних педагогічних навчальних закладах цьому навчають, але цього далеко недостатньо. Ну, потрібно процес самонавчання. Якщо ти змотивований на те, щоб знати, розуміти, вдосконалювати свою мовну особистість, це одне. Ну, скажімо, театри, про що ви зауважили, звісно, відвідуючи і наш академічний український театр, гра акторів, відчувається оця справжність, як воно повинно. Інша справа, коли беруть інтерв'ю, навіть у високопосадовців, депутатів Верховної Ради, то вони переходять дуже часто. Це оцей самий сленг, оці русизми, оця неоковирність мови. І це настільки пригнічує, і це настільки тисне на сприйняття всього, що
Ну, дивуєшся від цього, намагаєшся позбавитись, уникнути. Принаймні, я своїм дітям, своїм вихованцям, а честь маю вже 44 рік працювати в школі і 24 роки в Миколаївському муніципальному колегії імені Володимира Дмитровича Чайки, то мушу підкреслити, що мої колеги прагнуть перенести всю чарівність і красу, милозвучність сучасної української мови, ну, безперечно, на цьому займаються на уроках української мови, української літератури. Ну, для цього ж усілякі конкурси проводяться, олімпіади і таке інше. Але саме головне, знову ж таки підкреслюю, що це процес особистісний. І коли є мотивація до того, щоб бути еталоном, взірцем мовної грамотності, як на письмі, так і в усному мовленні, ну, я скажу, що це потребує зусиль. Але ще відчуваєш потім захопленість і свою навіть одержимість. Дотичність до доброї справи. Дотичність до святої справи, воістину святої справи. Дякую вам за ефір, дякую вам за інтерв'ю. Я сподіваюся, що тут десь 50 приблизно, да? Тут 50. Я сподіваюся, за рік тут вже буде 100, і ми будемо мати друге видання. І тоді я запрошу вас ще раз до Альтанки, і ми поговоримо про нову книжку. Дякую. Я мушу на сам кінець зазначити, що на сайті газети «Південна правда» ця рубрика вся вона подається і надалі. І це творчо-соціальний проєкт мій як автора і колективу самої газети «Південна правда», де до 50 тисяч переглядів на електронному сайті. І тому усі фізики і лірики, поети і естети, всі ті, хто шанують українське слово, нашу рідну і державну, в тому числі, українську мову, вони мають можливість переглядати, слідкувати за цією рубрикою. А ми, відповідно, докладемо всі зусиль для того, щоб це було і цікаво, і корисно, і пізнавально. Ну, ось так. Дякую вам за вашу роботу. Дякую.